Прикарпатські правоохоронці попередили у місті Долина розборки між кримінальними групами, де могла бути використана зброя. За оперативною інформацією, яка надійшла до поліцейських, у місто мали приїхати невідомі особи з Львівщини, аби з'ясувати стосунки з місцевими. Останні, у свою чергу, їхали на місце ймовірної зустрічі, як виявилося, не з порожніми руками. Затримали місцевих братків поблизу автозаправки у селі Новичка біля Долини. Всього 8 чоловік на 4 авто. Серед них – мешканці Долинщини, Рожнятівщини та Болехівщини. До участі в операції було залучено працівників сектору кримінальної поліції, управління карного розшуку та спецпідрозділу КОРД. В даної групи було вилучено ряд набоїв до вогнепальної зброї, карабін, декілька пістолетів і гранати. І холодна зброя, ніж. По наявній інформації, вона і підтвердилась, дана група була готова до кримінальної розборки. Переділ якихось інтересів, чи дійсних, чи надуманих, то вже в процесі подальших заходів і слідства, то вже буде розставлено крапки над «і». До речі, у багатьох затриманих за плечима уже є судимості. Один з членів групи вже затриманий, і помічний ізолятор тимчасового тримання. Надалі проводяться слідчі дії і експертизи, а далі результат буде прийнято процесуальне рішення і порешті учасника групи. Враховуючи факти, розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.